людину не зробила з нашого народу рабів. Щоб ця фашистська зграя, яка захищає зека Януковича і злочинну владу, не продовжувала нищити, і стріляти і вбивати власне народ. Ці військові злочинці, які втратили гідність, мають схаменутися. Ось двоє повстанців. На руках, котрих немає крові. А я знаю про те, що є такі. Вони дійсно можуть розраховувати. Що всі, хто є на Майдані, визнати терористами. Жодних репресій. Звичайні люди, подивіться. Але кожен, хто вбивав, жінки, хто молив наших побратимів, старі мариці, покараний. І вже дуже скоро. Кирками. До нас долучаються тисячі людей з усієї України. Люди вже мають засоби захисту. І ви на мою гідну, більшість важливо, хто перейде цю межу.